Турнір проходив у Донецьку. За звання кращого боксера приїхали позмагатися майже 180 спортсменів з Дніпропетровської, Запорізької та Донецької області. Честь міста Красноармійська у першості відстоювали вихованці відразу двох секцій боксу. ФСК Олімпійський представляли два воспитанника – це Плесовиця Ніколай і Жак Владислав, які провели три бої, одержали перемоги в кожному бою. Хлопці кажуть, гідних суперників було чимало, але вони змогли проявити характер та перемогти. Ну, їхав, щоб побідити. Ожидав перемоги. Ну, побідив. Зайняв перше місце, провів три бої, в трьох боях одержав перемогу. Сильно радувався, не знаю. Ну, це не описуємо емоції. Не менш вдалим видався обласний турнір і для вихованців секції боксу Палацу культури шахтоуправління «Покровське». От нашої секції на дане соревнование поїхало 14 чоловік. Успішно виступили 11. Вот. Результат, звісно, говорить сам за себе. Це 7 золотих медалей, 3 серебряні і 1 бронза. Аби досягти таких високих результатів, хлопці посилено готувалися до турніру. І їм вдалося проявити всі свої здібності, вміння та навички. Хорошо підготувалися, хорошо всі виступили. Я зайняв перше місце. Ну, я доволен своїм результатом. Коли я знав, що зайняв перше місце, я аж пригав від радості. Усім призерам довелося докласти чимало зусиль, аби стати кращими. А от Івану Чобричеву золота медаль дісталася технічною перемогою. Мені перше місце було легко, тому що мене противники забоялися. Успішний виступ на обласному турнірі надав нашим боксерам можливість взяти участь у зональній першості України, до якої вони вже починають активно готуватися.